Вітаю, з вами Олександр Янковський, і далі будемо говорити про таке. У Верховній Раді України зареєстрували законопроект про промислову політику і прогнозованість реального сектору економіки, який передбачає економічне бронювання працівників від мобілізації. Про це напередодні у своїй Фейсбук-сторінці написав народний депутат від фракції «Слуга народу», голова комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. За словами народного обранця, у законі закладена концепція економічного бронювання, яка дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. І що це означатиме, чи буде ухвалений цей законопроект, що він передбачає. Про це сьогодні будемо говорити у цій програмі. До нас долучається скайпом один із співавторів цього законопроекту, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Олексій Мовчан. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Олексію, чому взагалі виникла ідея цього законопроекту і які саме проблеми його ухваленням пропонується вирішити? Ну, перше, ми бачимо великі темпи мобілізації в Україні, та і ми розуміємо, що велика кількість людей, кадрів, які є ключовими для економіки, вони випадають. Це дуже складна насправді дискусія, та про те, чи люди мають, чи всі мають воювати, чи не всі. Але є у економічного комітету Верховної Ради є така позиція. Да? Сьогодні мають всі громадяни України мають робити все для перемоги. Тобто, перше, поки одна частина суспільства воює, інша частина суспільства має платити податки або має робити так, щоб податки платилися, да? Тобто працювати на підприємствах, які платять податки. Тепер, коли ми говоримо про зараз мобілізація, закон про яку ми нещодавно прийняли, і 18 травня вона, ну, якби в активній фазі розпочалася, да? Ми бачимо таке явище, що велика кількість людей із економіки просто випали, тому що вони буквально сидять вдома, не виходять, вони звільняються з роботи, тому що вони бояться бути мобілізованими. І це стосується і кваліфікованих спеціалістів, інженерів, лікарів і багато кого іншого. Тобто це дуже велика проблема, яка призводить, вже почала призводити до того, що закриваються підприємства, перестають сплачувати податки, а я вам нагадаю, що саме за податки, які сплачують підприємства і фізичні особи, ми в змозі фінансувати нашу армію, да, фінансувати наш захист. Ну, тут я варто, напевно, що нагадати, да, що фінансування від закордонних партнерів України не йде на фінансування, власне, воєнних потреб України. Так, так. Тобто ми забезпечуємо воєнні потреби тільки з тих доходів державного бюджету, які ми генеруємо всередині країни. А доходи державного бюджету генеруються з податків. Відповідно, проблема масова, яка тільки збільшується, це кількість людей, які випали з економіки, і які, вибачте, які не повертаються в неї назад. Вона тільки усугубляється фактично, тому було запропоновано цей законопроект, який каже про те, що за якою моделлю люди, які, на жаль, зараз ховаються, ну давайте чесними бути, да, вони ховаються від мобілізації і відповідно не працюють. Як вони мають повернутися і працювати для армії, сплачувати податки, ну і, власне, законопроекти говорять про додаткові платежі саме від підприємства за таку категорію людей. Пане Олексію, а що саме пропонується цим законопроектом? Законопроект говорить про те, що ми збільшуємо військовий збір, спеціальний платіж для підприємств, які хочуть забронювати тих чи інших працівників. Тобто, фактично, законопроект говорить про те, що якщо підприємство за одного працівника сплачує 20 тисяч гривень на місяць, то цього працівника
можуть цей місяць не мобілізовувати. Ну, тобто, дивіться, є критика цього законопроекту про те, що це дорого, але ніхто не говорив про те, що бронювання має бути дешевим. Да? Тобто, ми говоримо про те, що, коли, що якщо ви хочете займатися бізнесом, хочете сплачувати чесно податки, хочете працювати, да, то ви маєте за людей заплатити, щоб вони були заброньовані. Сьогодні там, дивіться, сьогодні це існує у вигляді корупційних платежів будь-кому, то може якимось чином вплинути на не мобілізацію тієї чи іншої особи. ТЦК, різні ВЛК і так далі. Да? Тобто це, вибачте, це масова проблема, яку необхідно вирішити. Тобто ухваленням такого законопроекту ви намагаєтеся викорінити власне цю під це підґрунтя під корупційною складовою якоюсь, яке можливо. Пане Олексію, таке ще запитання. Як ви оцінюєте загалом кількість людей, ну такі фінансові показники, якщо це буде законопроект ухвалений, стане законом, на яку кількість людей ви сподіваєтеся, що вони скористаються таким правом, про яку кількість людей і про які доходи до бюджету орієнтовно йдеться? Були від 300 до 600 тисяч людей. Про це йдуть розмови, да? Але ми думаємо, що все-таки менша буде цифра. Тому що 20 тисяч гривень на місяць – це 240 тисяч гривень на рік. Ну, тільки за одну людину. Офіційних платежів в державний бюджет. Це немаленька сума. Багато не всі підприємства, точніше мало підприємств. Так, у нас з них зв'язок з нашим спікером, це Олексій Мовчан, з нами був на зв'язку. Він заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Я нагадаю, що ми говоримо сьогодні про так званий закон про економічне бронювання, законопроект, вибачте, який був зареєстрований у Верховній Раді України. Зараз продовжимо ми цю нашу розмову. До нас долучається зараз голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики Ярослав Железняк. Пане Ярославе, вітаю вас. Доброго дня, ви мене трошки підвисили в посаді. Вибачте, заступник, вибачте. Пане Ярославе, ваша оцінка цьому законопроекту, про який ми сьогодні говоримо, який з'явився на сайті Верховної Ради? Дивіться, я думаю, що він ніколи не буде прийнятий, якщо коротко. Я не уявляю, як знайти на цей законопроект голоси, незалежно від того, чи погоджуюсь, чи не погоджуюсь діалогію законопроекту, та це так достатньо важке запитання. Але ще раз говорю, я розумію, чому колеги його подали. Мені здається, вони хочуть відкрити або, скажімо, підсилити цю дискусію на захист економічного бронювання. Але так само, знаючи колег парламенту, впевнений, що потенціалу у такої ініціативи в найближчій перспективі немає. І це не дуже погана новина навіть для прихильників економічного бронювання, тому що я підкреслюю те, що багато говорять, і от ми вчора розглядали законопроект про клуб білого бізнесу, там теж є питання по бронюванню, і якраз всі колеги зійшлися в цій позиції юридичній. Питання бронювання, як воно має бути пов'язано з сплатою податків, чи додаткові зборів, чи ні? Це питання, яке виключно зараз є в вже існуючих повноваженнях уряду. Пояснюю, про що я говорю. Уряд зараз одним своїм рішенням, от ми зараз з вами говоримо, ми зібралися на засіданні кабінету, може провадити такий підхід до бронювання, як він вважає за потрібним. Це їх офіційна легальна дискреція. Тому робити вигляд, що це питання, яке лежить в площі вирішення народних депутатів або парламенту, як на мене, це а неправильно, б це знімає відповідальність з уряду, який за це, пробачте, отримує гроші і має на це ще раз юридичні повноваження. Тому я вважаю, що тут має бути рішення, умовно, уряду як виконавчого гілки влади, і, напевно, з ставкою, яка так чи інакше зараз головний орган, який відповідає за питання оборони.
Якщо вони між собою сходяться в тому питанні, ще раз, імплементація його проходить за секунду. Якщо ні, то ми можемо подавати 1000 законопроєктів, піднімати цю дискусію, писати пости в Фейсбуці в підтримку чи навпаки з критикою цього підходу. Є різні думки, навіть в нашій практиці. Точно немає тут єдиної позиції. Але ще раз, це все поки що про процес, а не про результат. Пане Ярославе, до вас таке ще запитання. Скажіть, а якщо говорити загалом про ідею цього економічного бронювання, зараз не тільки про цей законопроект, оскільки я так розумію, що принаймні є три таких варіанти, є і розглядаються, і можливість оголошувалася оця теоретична можливість, що можна розглянути також економічне бронювання щодо тих підприємств, де там офіційні доходи понад 35 тисяч гривень, ну і так далі. Як ви вважаєте взагалі, чи це матиме якесь майбутнє, оці всі дискусії про економічне бронювання, якщо це йдеться не про підприємство критичної інфраструктури там або оборонно-промислового комплексу? Дивіться, я вважаю, що наша шановна влада півроку вже тріпається язиком по цьому питанню і зробила рівно нуль. І те, що ця дискусія триває, зараз не об'єднує суспільство. Ще раз, є аргументи за, є аргументи проти. Хочете мою особисту думку? Я, звичайно, як ліберал би хотів би допомогти бізнесу, але я не знаю, як пояснити це рішення мамі або дружині військового, якого вже мобілізували. Ну, просто по-людськи не знаю, як це пояснити. Ось. І тому ще раз, але тут добра новина для прихильників бронювання. Це ніяким чином не пов'язано з рішенням конкретного народного депутата Железняка, Мовчана чи будь-якого іншого. Це питання, яке лежить, має бути прийнято урядом. Тому їм би бажано було б знайти те, що іноді заважає поганому танцюристу, проговорити зі ставкою, менше тріпатися в різних ЗМІ, виходячи з абсолютно з різними меседжами. У нас от ОП виходить, говорить, що все, Генштаб проти, нічого не будуть, депутати виходять, говорять, що будуть, міністри говорять, що ми щось шукаємо. Ну, слухайте, можете там зібратися в якійсь кімнаті там, і вже якось рішення прийняти, не будоражити суспільство. Але ще раз, це треба дати одну відповідь: вліво, вправо, вверх, вниз, але ця відповідь має бути. Поки що для мене це виглядає як зайвий трьох під час війни. Зрозуміло, пане Ярославе, будьте з нами на зв'язку, будь ласка. Я нагадаю, що до нас знову таки приєднується заступник голови комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку Олексій Мовчан. Він є одним з співавторів цього законопроекту про економічне бронювання, про яке ми сьогодні говоримо. Пане Олексію, ваша репліка, що ви скажете? Чи дійсно, може, і не потрібно ухвалювати такий закон, а досить повноважень у Кабінету міністрів України? Я повністю погоджуюсь із паном Ярославом, що ці повноваження у Кабінету міністрів є, але чомусь вони ними не користуються. Дуже часто в політичній волі допомагає, в пошуку цієї політичної волі, допомагає реєстрація або прийняття тих чи інших законопроєктів. Тобто я думаю, я переконаний, що ми вирішимо проблему з економічним бронюванням для підприємств, для того, щоб вони могли планувати свою діяльність якісно і продовжувати платити податки в економіку, в державний бюджет, раніше, ніж цей законопроект буде прийнятий у другому читанні. А саме через те, що уряд включиться в цей блок. Тому що, давайте чесно бути, це дуже непопулярна тема. Ярослав сказав абсолютну правду, що як можна говорити із рідними військовослужбовця, якого вже мобілізували? Але є інша правда. Така правда, що через те, що фінансування військових витрат лежить повністю на нашому з вами бюджеті, ми бачимо тенденції негативні через мобілізацію, що люди просто менше платять податків. Тобто це означає, що ми вже не можемо фінансувати наших, точніше так, ми можемо фінансувати менше зарплат і видатків наших військових. Тобто це напряму, неможливість економічного бронювання напряму впливає на нашу обороноздатність. Тому це непопулярне рішення, дуже. Але його треба прийняти. Тому що коли у нас є два інженера
на підприємстві, на якому працює там 500 тисяч людей, і їх мобілізують, да, то це підприємство можна закривати. Я знаю такі підприємства, це хімічні, машинобудівні і багато інших підприємств, де, які просто є дуже великими гравцями. І, на жаль, через те, що на плечах там одного-двох людей тримається вся технологія виробництва цього або там іншої категорії підприємства, воно стає недієздатним. Нам такого не можна допускати, тому, на жаль, ми маємо приймати такі ініціативи. Пане Ярославе, до вас запитання. Яким чином можна це врегулювати? Яким чином можна, щоб були дотримані інтереси і власні надходження до державного бюджету України і щоб виконувався закон про мобілізацію? Дивіться, на жаль, це дві речі, які одна одному протирічать. Війна – це несправедлива штука. Я, ну, напевно, не треба бути генієм, щоб сказати, що мобілізація впливає на економіку. Просто проблема в тому, що якщо б не було мобілізації, то б економіка тут була б вже не Україні, незалежної країни Україна, а, на жаль, ворожою нам країни. І тому тут треба шукати баланс. І він ніколи не буде справедливий, ну, ще раз, як і війна. Народ України довірив владу у 2019 році тим, кому довірив. Ці люди, я говорю про український парламент, обрали уряд. Вони делегували свої виконавчі функції уряду. Ми можемо з цим погоджуватися, не погоджуватися, критикувати, але ну так є і так працює демократія. Зараз у уряду є та можливість це зробити. Дуже дивно, коли уряд виходить і говорить, що їм не вистачає 500, 700, 800 мільярдів гривень і нічого в цьому напрямку не робить. Дуже дивно, коли у нас деякі гральні компанії, сушені і таке інше визначаються стратегічними підприємствами для обороноздатності. Мені здається, що з питанням бронювання просто треба навести лад. Ще раз, воно не сподобається. Будуть ті, кого не забронюють. Будуть ті, хто буде там справедливо чи несправедливо випадуть з цих критеріїв. І, ну, тут немає ідеального варіанту. Він ніколи не буде популярним. Але його треба прийняти. Інакше просто все інше буде вести до гіршого результату і закінчиться знову тим, що прийдеться вирішувати ці проблеми просто з більшими наслідками і з більшим негативом. Все. Цікаво. Пане Олексію, до вас запитання. Але, ну, зрештою, я так розумію, от цим законопроектом ним пропонується якась така загальна схема, да, для всіх, яка не позбавляє чиновника вирішувати, що можна забронювати те чи інше підприємство, і просто пропонується якісь критерії загальні. Чи правильно я це зрозумів? Так, абсолютно правильно. Можна, законопроект говорить про те, що це може бути будь-який працівник, як юридичної особи, так і ФОПа, да, якщо можуть заплатити цю суму. От. Звичайно, там є певні обмеження, пов'язані, з, наприклад, із заборгованістю по податках, по платежам за землю і так далі. Тобто, якщо ти, ну, не чесне підприємство, да, то на тебе цей закон не поширюється. Якщо ти чесно в білу платиш всі податки, 20 тисяч гривень за одного працівника в місяць, ну, і він буде заброньований. От. Тут, дивіться, тут також говорять про абсолютно різні цифри, там, починаючи там, від 500 до мільярда доларів доходів державний бюджет на рік від цих платежів. Але я особисто вважаю, що, ну, скоріше за все, небагато людей скористаються цією опцією, тому що це все-таки, ну, це не дешево, 20 тисяч гривень на місяць, і невелика кількість підприємств це потягне. Але ключові точно забронюються, ключові працівники, які потрібні для системної роботи цих підприємств. Розуміло, дякую вам. Дякую. Олексій Мовчан був з нами, він заступник голови Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. І ще на останок в мене до пана Ярослава запитання. Він заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової і митної політики. От можете уточнити цю цифру, якщо можете, да? Скільки загалом Україні потрібно грошей зараз? Бо я перебуваю трошки, не можу знайти точну інформацію, скільки потрібно грошей, яка оцей дефіцит бюджетний, скільки
треба знайти грошей для того, щоб продовжила функціонувати Україна в таких непростих умовах? Дивіться, відповіді на це запитання немає точно, і ви її не знайдете. Чому? Тому що питання, скільки буде додатково мобілізовано людей, кожна людина – це приблизно 80 тисяч гривень на місяць. Ну, тобто, ви розумієте, що суми достатньо великі, там, це 100 тисяч, 150 тисяч чи 50 тисяч. Друге – це сьогоднішнє рішення на G7 про виділення додаткових 50 мільярдів для України під конфісковані заморожені активи. Теж ми поки не знаємо, що ми можемо покрити в 2025 році, а що в 2024-му, і, ну, відповідно, цей розрив буде зрозумілий через декілька, я думаю, місяців. Третє – це питання перемовин з МВФом. Там теж триває дискусія, ці дискусії будуть закінчені десь 28 червня, і, відповідно, після того ми будемо знати. Орієнтовна сума, я підкреслюю, я її зараз говорю без питання реструктуризації боргу. Я сподіваюся, що таке рішення буде погоджене з партнерами, там зменшиться сума, але зараз це більше, ніж 700 мільярдів гривень. На 2025 рік? На 2024 рік. Четвертий? На 2025. На 2025 рік ситуація до сьогоднішнього дня була дуже погана. Отримали політичне рішення про 50 мільярдів. Я думаю, що це значно нас рятує зараз. Ну, прям. Це просто врятувало зараз історію. Але 2024, ще раз, там розрив достатньо великий. Не треба з цього робити зраду. Це було прогнозована проблема, яка зараз обговорюється з партнерами. Точно всі військові видатки будуть покриті. Я думаю, що рішення, так чи інакше, ми як парламент, партнери і уряд знайдемо. Просто зараз це достатньо великий виклик, до якого треба було бажано б заздалегідь готуватися, але, ну, як є. Да, зрозуміло. Дякую вам. Ярослав Железняк, ще раз нагадаю, був з нами. Він заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової і митної політики. Ну і нагадаю, про що ми сьогодні говорили. Говорили ми про цей так званий законопроект про економічну мобілізацію. Він пропонується народними депутатами, вони подали цей законопроект, він... Вже є багато обговорень у соціальних мережах, ну і у медіа також. Його один з співавторів цього законопроекту, це голова Комітету з питань економічного розвитку Дмитро Наталуха, він сказав, що у цьому законопроекті закладена концепція економічного бронювання, яка дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів. Ним пропонується зробити так, що підприємство само буде вирішувати, не обов'язково, якщо воно належить до підприємств критичної інфраструктури або до підприємств оборонно-промислового комплексу, що вони, якщо це буде ухвалено, да, то зможуть заплатити підвищений військовий збір щомісяця 20 тисяч гривень і забронювати тих спеціалістів, які їм потрібні. Ще раз нагадаю, що якщо вам щось було незрозуміло, можете переслухати і передивитися запис цього ефіру. Ми сьогодні говорили також з представниками різних політичних сил, які представлені у Верховній Раді України, і вони погоджуються з тим, що це рішення можна було б ухвалювати і, ну, або, знову ж таки, якісь рішення щодо мобілізації, відсрочки від мобілізації, економічного бронювання і так далі, міг би робити Кабінет Міністрів. Чому це не робиться, це також є запитання. А як це буде і чи буде цей законопроект, чи стане він законом, також є дуже багато запитань. Цю програму провів Олександр Янковський. На все добре. Ви слухали новини Приазов'я.